Зрозуміло, що ми всього сміття, яке там понакидали по берегу, не приберемо. Але все-таки особистим прикладом ми дамо задуматися не одній людині про те, що смітити не потрібно. Перед початком прибирання начальник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько проводить інструктаж та розповідає про важливість і мету заходу. Потім, озброївшись сміттєвими пакетами і рукавичками, рибінспектори рушають вздовж узбережжя. Так, ще пакети розбираю. Мало. Щойно почав прибирати, а вже пів мішка сміття, говорить головний державний інспектор Віталій Мархоцький. До прибирання берегу Дніпра чоловік долучається щороку. Ну, такого багато, дуже багато таких пакетів всяких. Тут не допалені дерева, видно, шашлик жарили. Дуже багато мусору, кожен рік ми збираємо. О, на жаль, багато ще громадян, які не можуть і досі збагнути, що треба за собою наводити порядки. Рибінспектор Андрій Левченко каже, не очікував, що на прибережній зоні, куди приїжджають порибалити охочі, стільки сміття. У такій акції чоловік бере участь вперше. Обурює. Хочеться приїхати, відпочити. Всім, я думаю, так хочеться, щоб було чисто, гарно. А приїжджаємо, ми маємо те, що маємо. Сміття у кущах яке завгодно. Та найбільше – поліетиленових пакетів і різних пляшок, додає колега Андрія Ігор Головченко. В основному у нас бутилки з-під алкоголя. Люди ж на віддихі. У нас важко з собою забрати. Ну, так як у нас це місце дуже популярне серед рибаків-любителів, то можна зробити вивод, що не дуже у нас совісні люди. Я тільки що мішок зняв, що не зміг підняти, там бутилок стоне. Ну, я не знаю, дуже багато бутилок. Місцевий житель Олег Луценко розповідає, жодного сміття по собі не залишає, бо на риболовлю бере тільки вудочку та відро. Інколи, каже, доводиться прибирати за іншими. Противник, звісно, щоб оцей мусор, щоб тут був і так далі, бо неприємно. Мішочки, пакети, все ж існує, то попользувались, зібрали, то і дітей так вчили. Тут мусору вистачає. Буває, що там чуть впереді, то і прибираєш вже, як вже, ну, буває, мішочок з собою є, то там собереш щось на березі. Організовують такі акції щороку, говорить Віктор Іванько, усе, аби привернути увагу суспільства до проблем забруднення довкілля. Проводяться акції такі в 150 країнах всього світу з метою того, щоб якось покращити свою екологічну ситуацію, щоб не засмічувати природу. І сьогодні рибоохоронний патруль – це не тільки такий орган, який там бореться з браконьєрами, де попереджає правопорушення, пов'язані з рибою, але все-таки і пропагандуємо таку, якби, щоб люди нормально відносилися до природи. Сьогодні участь у акції взяли 32 рибінспектори. Наостанок лишили для рибалок та відпочивальників мішок, аби було куди викидати відходи, говорить рибінспектор Сергій Пащенко. Каже, сподівається, що їхній приклад вплине на сумління людей. Найбільше сміття всередині в людині. Якщо навколо тебе чисто, тоді всередині чисто. Тому треба очищати і прибирати. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.